І знову новини в ефірі «Файного ранку». За останню добу на Тернопільщині сталося 5 пожеж. У Тернополі горіло сміття. У Борщеві загорілась суха трава на відкритій території. О 22-й годині в селі Великі Млинківці Кременецького району горіла господарська будівля. О 3-й ночі у селі Копичинці Гусятинського району горів житловий будинок, повідомив речник пожежно-рятувальної служби в області Ірина Крупа. Також вона повідомила, що в селі Старі Петликівці Бучицького району виявили два вибухонебезпечні предмети часів Другої світової війни. Їх знешкодили. За добу жителі області 448 разів викликали швидку допомогу. У Тернополі було 170 викликів, 78 цієї ночі. 39 осіб госпіталізували, повідомила лікар швидкої допомоги Олена Лясковець. За її словами, надзвичайних випадків цієї ночі не трапилося. Найчастіше люди скаржилися на підвищений тиск, високу температуру та харчові отруєння. О пів на четверту годину ранку на вулиці Малишка у Тернополі в патрульні затримали водія, який керував автомобілем «Мерседес-Бенц» у стані алкогольного сп'яніння. У нього виявили 1,74 проміле алкоголю у крові. Це майже в 9 разів вище норми. Зупинили водія за те, що він порушив правила дорожнього руху. Схожий випадок трапився у той самий час на вулиці Протасевича. Поліцейські зупинили водія, який порушив правила дорожнього руху. При спілкуванні виявили ознаки сп'яніння, але експертизу проходити водій відмовився. Повідомила речник патрульної поліції Тернопільщини Оксана Смільська. І за добу у Тернополі народилось 19 дітей. У перинатальному центрі ще на БАМі на світ з'явилося 6 хлопчиків і 6 дівчаток. Про це нам повідомила чергова медсестра Ольга Дубель. І у перинатальному центрі «Мати і дитина», що в центрі міста, народилось 7 діток. 3 дівчинки і 4 хлопчики. Про це розповіла черговий акушер приймального відділення Тетяна Якус. За словами медиків, усі немовлята здорові. На цю пору у мене все. Побачимось через півгодини.